О, дивіться, які красавело. О, оце вже щось цікаве. Сергій Миколаївич бадається. Де шуруби, де? О, дивіться, який красавчик. Дивіться, як він взяв, він заковтнув повністю. Всім привіт, гості, підписники та глядачі нашого каналу. З вами Вовка Брус і Брус Сергій Миколайович. Привітайся. В общем, сьогодні таке відео коротеньке. Вирішили показати вам, як ми, буває, рибалимо. Ну, зараз рибалимо дуже рідко, якщо правда. Хотілося б набагато частіше. Ну, але все ж таки, після тяжкої праці хочеться хоч трошки відпочити. Ну, у нас з відпочинку, як правило, це активний відпочинок. Активний відпочинок або грибалка, або рибалка. Ну, більш ми любимо рибалку. Зараз же ж, ну, хочеться на хижака пополювати трошки, а з лодки не можна. Тому ми для себе відкрили таку рибалку на окуня. Ну, останнім часом ми кожен тиждень до війни їздили на судака. В нас займала ця вся транспортировка до водойома, до Дніпра. 20 хвилин це ми з дому виїхали, і через 20 хвилин ми вже на воді. Зараз же ж не дозволено, тому ми їдемо вже третій раз на таку рибалку, як окунь. Ну, окунь це ж, тобто судак це ж окуньовий вид риби, тому покльовки дуже похожі, покльовки дуже часто, і, ну, а нам саме головне отримати задоволення. Сергій Миколайович веде себе як ас. Обминає вибою, як на велосипеді, дивіться, буває на двох колесах їдемо. Ну, а ви, друзі, не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки. Це дозволяє розвивати україномовний контент, ну і поширювати наше відео. Ну і в сьогоднішньому відео, друзі, покажемо принади, на які ми рибачимо. Ну, можливо, комусь цікаво, можливо, рибаки якісь нас дивляться. До речі, порекомендував мені кум одну дуже гарну таку приманку робочу. Ну, він сам на окуня постійно ходить. Тому я запитав, давай мені топ-5 приманок, які самі робочі, тому що ми на окуня збираємося. І він мені скинув посилання, ну і я, звісно, замовив. Зараз провіримо, наскільки дієві дані приманки. Дивіться, яка незаймана природа. Яка краса прям. Да, якби оленя ще вам показати, або козу, тут їх багато бігає. Вон, дивіться, сидять люди. Ось дивіться, скільки машин. Це все карасісти. Це карасісти ловлять караса. Ну, а ми їдемо далі. Так, друзі, прибули ми на природу. Дивіться, яка краса. Кругом незаймана природа. Так, да, воду скинули ще, можна ходити пішки попід берегом спокійно. От така краса. Є ті люди, вон, хтось на мирну рибу сидить. Стосовно принад, ну, в нас тут все. Зараз, в общем, друзі, оснащаємося, пробуємо ловити. Якщо буде ловитися, якщо дійсно дієва приманка, то я вам покажу, яка. Ми ще нею не ловили, якщо чесно. Так, друзі, у Сергія Миколайовича отакий от спінінг, фірма Salmo Tioga. Salmo Tioga, нічого собі. В общем, тест у нього від 1 до 8 грамів. І катушечка доволі класна. Зараз Сергій Миколайович оснащується, я також. Сергія Миколайовича Fuego LT1000. А в мене 2000. Ninja BS LT2000. На. Нитка тоненька, 3,5 кілограма на розрив. Ось така, друзі, красота, зараз оснащуємося. Так, друзі, для того, щоб були частіші покльовки цього самого окунця, ми використовуємо флюорокарбонові поводки, але дуже тонких діаметрів. Мінус у цьому методі в тому, що щука може дуже легенько зрізати. У нас флюорокарбон 3,7 лб, 1,7 кілограмів на розрив. Товщина 0,16 мм. Поводки безпосередньо в'яжемо самі. Купуємо окремо вертлюжки і окремо застібки. До речі, вертлюжки і застібки цього разу я придбав українські, бо раніше ми купляли японські.
вони в рази дорожчі, але сьогодні в нас крючки, грузики, все це я придбав в інтернет-магазині, або безпосередньо, можна сказати, виробника, вони роблять їх в Україні, Дніпро-Свинець. І реально мені сподобалися. Ну, не знаю, наскільки довго вони будуть такі гострі, ті крючки, але реально класні. Ну, посилання я залишу в описі до відео, якщо вам цікаво. Чувствительний, так? Да? Сергій Миколаївич намотує нитку. Де яка вона різнокольорова? Бистріше мотай, вже вечір скоро. Так хутка можуть погоріти. Та не погорять, бистріше мотай, не бійся. Нитка намотується на суху, тому що вона дуже тоненька. Друзі, стосовно тонкості в риболовлі, щоб частіші були покльовки, потрібно якомога тонша і витончена снасть. Через то нитка максимально тонка, яку можна поставити. Так само і поводочки, грузила. Так, давайте я коротенько покажу, щоб потім не цей. Застібки у нас ось такі ось. Тест 7 кг, 11 мм, ось такі ось Дніпро-Свинець. Це застібка американка, потім крючки також є. До речі, дуже гострі. Ми раніше користувалися гамакацу, ну чомусь я не зміг знайти гамакацу, і вони дорожчі, і японські. Овнер. Тому от взяли Дніпро-Свинець, доволі класні. Бюджетні, набагато дешевші, не знаю, тут пачка коштує оця, по-моєму, 25 гривень чи щось таке, і тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штук, отак от, а гамакацу, ну, коротше, в рази дорожче, так, і ось такі ось також, це український груз, джигріг, ну, будемо використовувати грузи сьогодні десь 3-4 грами. Так, друзі, оце мені кум порекомендував, дуже уловисті ось ці приманки, саме оцієї ось. Це також український, до речі, виробник. Upstream називається. Так. В общем, це на першому місці сама уловиста приманка. Це ось такі ось. А ну. Ну, це він пообіщав мені, що буде воно на нього ловитися. Зараз ми заряджаємо декілька корюлів в одну коробочку. У нас коробочки практично пусті всі. Диви, як удобно зроблено. Відкрив. Взяв одну, і вона там, бач, вона рівненько лежить, вона ж за траканом. Відкрив, взяв собі одну і защелкнулось, поняв? Не будемо перекладати їх у коробки, бо раніше ми от купимо цього силікону, розкладемо в коробки і ловимо. Ну, це на судака так ми робили. Коли судак клює, б'є гарно, то немає часу ці коробки розкривати, треба бігом ловити. Друзі, Сергій Миколаївич, поки я собрався, вже дві щучки поймав, ну і випустив. Зовсім маленькі. Так, ну що, спробуємо на першому закиді, що в нас буде. А де клюнула? З того боку десь? А окуньові? Чи ти двічі закинув і дві щучки, так? Да? Тричі закинув і дві щучки? То це треба товстіший флюрокарбончик в'язати. Бо не буде діла. То що, класний спінінг? Зараз отлично, якраз за вітром кидать, да? О, уже ударчик. Є, і окунь. От там бився, ну не знаю, може окунь має. Друзі приїжджали на рибалку. Казали, що якщо за першим закидом спіймав рибину, то значить риби не буде. Опа. Влупив був. За першою проводкою поки нічого. Та що, класний спінінг, так? Да? Опа! Єсть! Єсть окушок! Красавчик! Тільки закинув і він увалив. О! Во, друзі, перша рибка. Дійсно робоча ця приманка. Дивіться, який красавчик. О! І заковтнув аж, дивіться, аж по самі не могу. Так, опа, ну давай. Так, ну дітей випускаємо, такі більш-менш екземплярчики. Ну, нам не потрібно багато риби, бо потім її мало хто їсть, крім нас з Сергієм Миколайовичем. І дітей не їсть ніхто, так? Да? Ну клює, мабуть, кльов сумасшедший.
Опа. Есть луж пару. Та такий. Такий самий. Є, друзі, ще один окушок. Ну, теж грам на 50. Ти бачиш, доволі робоча оця приманка, що Максим порадив. Дивись, за кожною проводкою. Да-да-да-да-да. Дивіться, який красавчик. Во! Ось він, полосатик, матросик. Отпускаємо. Пливи. Диви, яка. За кожною проводкою є. О, це аж під берег кинув, зараз щука усмали. Опа. Угу. Хороший був. Хороший. Зайшов. Де ти кажеш клює? О, так під бережок кидаємо. І... Можна легенько. Опа. Щука. Щука й хороша. Ну як хороша. Для цього спінінга. Щупачок. Опа, давай, давай. Ось вона. Хуліганка. А? Щучка хуліганка, дивіться яка. Опа. От така ось красавиця. Бачите, бувало в сітці. Ще більші хулігани є. О, давай. По маму і по папу. Хоча хто знає, може нам і не треба сьогодні мама і папа. Краще не треба маму і папу. Краще окуня хай гукає. Доволі робоча приманка. Не знаю, може сьогодні кльов дуже хороший, ну реально. Кинув і єсть, кинув і єсть. Ну щуку, або ще приємніше хорошого окуня тягти. Єсть? Можна спокійно ставити товстіший флюрокарбончик, даж? Матросик? Сергій Миколаївич матросика. А ну покажи. Дивіться, який красавчик. Такий грам на 70. Опа! Можна так і в камеру попасти. Вже під берегом влупив. Так, ну оснастка, звісно, зараз покажу, дивіться, що в мене тут. Великуватий, правда, крючок я взяв, є менший, треба трошки менший. Або треба не офсетний крючок, а просто звичайний джиговий крючок. Опа. Опа, добив, добив. Щучка добила. Ай-яй-яй, хуліганка, давай, тікай, тікай, тікай. Хуліганка. Приманка, да, ото така. І ось така жовтенька, бачиш? Там я одну витяг. І клює. А що те, стягло зовсім нема, да? І оснастилися ми, ось такий ось рачок поставили, дивіться, який він симпатичний. Красота. Оснастили, поставили 3 грама грузило і крючок джиговий маленький. Ну, в мене таке відчуття, що має на нього клювати. А
потихеньку тягніть. Не розказуй, що мені роби. Опа, попльовочка була. Опа. Хороший, диви. З першої проводки. Диви, який. Приятний. Приятний. І диви, як узяв. Обрати внимання. Диви, дивіться. Я ж кажу, я відчуваю, що на цю приманку буде клювати. От такий ось красавчик. Дивіться. Дуже приятний. Ну як дуже приятний. Бувають і приятніше, але дивіться, як він взяв. Він заковтнув повністю. Тобто рачок ось цей реально працює. І стягло трохи навіть. І так улупив, поняв? Він гнався, гнався, а тоді ду-ду. І я покайфував, чесно. Такий вітер. Аж вуха померзли. Дома тепло було. Так. Друзі, продовжуємо. Другий закид. Я відчуваю, що... Опа! І вже б'є. Ну, зараз ми його виманемо, подратуємо тут. Опа! Доганяв вже щось. Ну давай, давай. Нема. Ну гнався. Гнався і стукав, стукав, хотів. Опа. Ось б'є, б'є, б'є. Опа, єсть. Ха-ха. Ой, зайшов. Зайшов прямо під цим берегом, був такий красавчик. От, блін. Опа, є-є-є-є-є. Хорошо взяв. Ну, такий. Невеличкий, але приятний все рівно. Поклювка приятна. О, та чо, диви, який красавчик. Глянь, грам. 70-80 точно. І так, взяв акуратно. Того рачка дужче брав. Так, друзі, оснастили ми тепер правильно. Так, видно, да? 3 грама грузик. Щучок. Щука? Щука підійшла, каже Сергій Миколаївич. Зараз я її візьму, оту щуку. Опа! Підсів такий красавчик. Маленький, правда. Біжи до бабушки. Бабушку гукай. Опа! На оцю клює хорошо. На оцю жовтеньку. Що зразу мені понравилось, я надів і воно клює. Звісно, хочеться окунця більшого пошукати би, да? Опа! Ха-ха! Єсть! О! Оце щось цікавіше. О! Давай, давай, іди сюди. Такий. Все равно приятний. Щось таке. Ой, блін, зайшло. Блін. Щука. Щука йодрі. Зайшло, відкусило. Відкусило, мабуть. А ні, не відкусило. Ну таке було, вроді окунь. Ну таке гарне. Вроді окунь був хороший.
Вот такий красавчик у нас завітав до нас, диви. Грам 100. Железно. Грам 150. Опа. Кинув на угол, там де щука сидить. Опа, чіпляється вже, таке робить. Реально приманка уловиста. Да? Єсть, єсть. Іди сюди. Буває таке. На черв'яка щуку поймали. Буває. О, ну це такий маленький. Відправимо його по бабушку, да? Он десь заблудився під деревом. Давай, давай. Єсть? І в Сергія Миколаївича. За кожним закидом. І окунь лушпаре. Звісно. Опа. Давай, добивай. У мене був підсів. Опа. Є. Єсть, красавчик. Іди сюди. Давай, давай, давай. Туди? Давай поїхали на яму туди. Може там є більша риба. Друзі, ну а поки рибка перестала клювати, якраз обіди, тому ми вирішили трохи плямкнути, може на плямк тоді і піде, як переобідаємо. І повернемося до нашої рибалочки. У нас тут сьогодні на обід смажене сало, потім отакі от фірмені наші ковбаски-гриль, їх не обов'язково на диму смажити, можна на газу, на сковорідочці, можна навіть в мікроволновці, все. Пішла опять слина. Зараз ми її на ось ці ребристі сковорідочці підсмажимо і трошки похарчуємося. Ще в нас сьогодні перчик. Коротше, там цікавий рецепт, треба буде показати. Хліб і чай. Ну, все просто, що встигли вкинути з собою, та й взяли. А який аромат у цього сала. Ох, і капець. Хоч і сало не товсте, але коли воно із домашнього поросятки. Друзі, не бритий, того, що в нас такий не то, що звичай, ми замітили, що якщо побритися, вибритися, там приїхати, тоді риба не ловиться.
то через то і не брити. Ти ж побритий, то в тебе щось ніфіга не ловиться, так? Ловиться, мені хватить. Ловиться, ну менше, а в мене ж бачиш, хоч я трохи, ну... Я думаю, вам пахне, так? Да? Не дратуй людей. Вам як тут зажареніше. Ні, ти одну постав, хай вона тепла буде, одну а, тоді. Це вірно. Добре. А я буду оце що з салом. Сочніго. Ось тут затишок. Хорошо тут. Попробуємо. І тут ось диви грає. Вон там з того боку таке робе. Вон, а десь скільки малька там. Опа-па-па-па. Вон, диви, що робить, диви. Диви, який. Трофейний, диви. Опа-ча. О, друзі, дивіться, який. В другій половині дня. Давай. О, дивіться, який красавчик. І така покльовка, реально, бубу. І тут уже без хвостика. Ловимо на ті самі, то що я зранку надів, або в обід, на ті самі і клює. Упстрім називається. Посилання залишу в описі до відео. Я думаю, багатьом рибакам буде цікаво, що це за силікон такий робочий. Хорошенький. Хорош. Бойкий такий, да? Диви який. До бабушки. Вони посередині отут у ямі вже. Щось цікаве надінемо. О, надінемо ось такий ось рачок. Симпатичний. Опа. Єсть, узяв на рачка. Та такий приємний, хорошенький. Диви, красавчик. Воно, дишу, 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 дишу. Там страшне. Щука, робота. Там і щука, і окунь. А вон далі, диви, виходять окуні. Я ж кажу, це що попером. Попери є, я взяв в машині. А? О, це вже щось цікаве. Щучка, мабуть, заводи. Щука. А ні. О, добротний горбонь такий. О, приємний який, дивіться. Подивіться, друзі. О, оцього ми візьмемо з собою вже. Дивіться, який красавело. О, приємний. Красавчик, диви. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Оце я кайфанув. Єсть хороший окунь тут. Що, єсть, Сергій Миколаївич? Хорошенький? Окунь, хороший.
А ну що там Сергій Миколаївич тягне? Хороший, диви який. Красавчик. Ти не піднімай так. Лисик чи як воно називається? Блін, ну так, так, такий самий робочий колір. Та хороший, гляньте який. Приятний. Грам 200, да? Опа, підсів. Підсів. Хороший. Ну як хороший? Кипить. Зайшов. А там кипить. Да? Кипить страшне там. Тут, туди треба кинути. Не докинемо. Опа. Нічого, доволі рачок хороший, диви. Взяв матросик. Ну такий невеликий. Такого будемо відпускати. Опа. Хороша погода. На сам попер, так? Да? То можна піти взяти самі попери коробками. І тільки кинув, поняв, і все, і вже тягнув. От так от. Ну такий. Невеличкий. Опа. Ну зимою такий. Це теж варіант. О, поняв, я так його подразнив, подразнив на місці. Я знаю, що він там стоїть. Хороший. Рачок цікавий, ну. Ну, прям. Ганди, на попер. Тоже цікаво, да? Опа. Підсів. Такий відпускабельний. О, Сергій Миколаївич щось вже веде. Ось зайшов. А хороший був. А де він був? Посередині туди. Бач, він і зверху клює, і внизу. Зараз у нього виход. Опа, є, хороший. Диви, що пішов, диви, що робили. А може це щучка? Ні, горбань. Диви, який горбаник. От це да, красавело. На рачок зелений, натуралочку. Красавело. Доволі цікава така приманочка теж. Це рачок.
Опа. Оце тут підйомчик, поняв? І він на свалі стоїть. Та що, прийомненький такий. Блін, випливли пару штук. Да? Да. Ти... Тільки кинув, даже проводку не встиг зробити. А він уже йде до мене. Хорош. Тоже такий приятненький. О. Це хороший взяв. Хорош. Або щучка. О-о-о. Хоть би окунь. Хороший окуньок. Хорошенький. Опа-на. Опа-ча. Є! А, диви який! О, Сергій Миколаївич. Хороший. О, щучка, да? Давай сюда. Сергій Миколаївич бодається. Вона туди, він і сюди. Вона сюди, туди, туди, сюди. Та ще й непогано. Ось зрізати. Що, що? Якщо її ще витягнеш. Витягнеш. Гляди на ту рибу. Кілограмова. Опа. Сергій Миколаївич взяв ось таку щучку. Да, як вона. Ану, візьми отак у руки. Нехай. Ну, покажи. Афіна у нас. Красавчик. Покажи. Диви, що робить. Зараз поріже. Ось, бачиш як. Повезло, вона могла зрізати, за ній фіг діяли. Ну, да. Ну, не зрізала. А то ти покайфував непогано. Ага, треба, що розмотувала. Як дасть. О, щось хороше. Окушара. Або хто знає, щось наверх аж виходить. Може і щучка. Щука. Щука вітерець подує, вона пішла. Да. Активізуватися. Щучка. А вітру не було, бачиш, тишина була. Так, да, не брала. А це вітерець пішов дихати, а пішла вулиці. Та приманку віддай. О, давай. Біжи. Пальця проколов. І так, друзі, підловили ми окунців. Ну, взяли з собою два десятки таких більш-менш
похожих на рибинку. Вже почистили з Сергієм Миколаєвичем щойно. І вже зараз будемо жарити. Адже риба, вона сама смачна, як тільки з річки, тільки от почистили і пожарили. Якщо вона полежить в холодильнику вже декілька діб, вже вона буде зовсім не така смачна. Тому зараз вмокаємо, в общем, в борошенце і на сковорідочку. Ну що ж, друзі, підсумуємо. Сьогодні день, можна сказати, удався. Підловили рибки непогано, відпочили. Було багато покльовок, багато, ну от чисто мені подобається ловля окуня тим, що багато покльовок, і покльовки доволі такі цікаві. Сама смачніша смажена риба – це все-таки окунь, навіть смачніший він, ніж судак і ніж сом, це як для мене. Не забувайте допомагати силам оборони України. Якщо є бажання підтримати наші збори, то реквізити в описі до відео і в закріпленому коментарі. Якщо ж ви хочете долучитись, але немає можливості фінансової, ви можете хоча б поставити вподобайки та написати коментар. Це все-таки трошки просуне наш україномовний контент. Друзі, дякую за перегляд, до побачення і до зустрічі в нових відео. Можеш акуратно провести? Так, можу. Да. Ну, так, тихіше просто. Ну, нормально, от тут нормальна дорога, можеш їхати. Добре, що ми на природі. Так би все згоріло.